Дипломатичні установи за кордоном з 23 квітня тимчасово призупинили надання всіх консульських послуг, пов'язаних з оформленням документів для громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Вчора відповідний лист з рекомендаціями видало Міністерство закордонних справ України. Оформити можна тільки документи для повернення в Україну. Рішення має на меті запобігти уникненню громадянами України виконання обов'язків, пов'язаних з військовим обліком, і сприяти їх поверненню на батьківщину. У Вроцлаві біля генконсульства з огляду на зміни ажіотажу серед чоловіків не спостерігається. Через зміни навіть ті особи, які мали сьогодні відвідати установу, не з'явилися на візит. Державне підприємство «Документ» поінформувало, що через технічний збій також тимчасово не виконують дії, пов'язані з оформленням документів.